Спорт – це життя. Спортивні змагання укріплюють здоров'я, підтримують бойовий дух. Саме тому одним із важливих завдань програми «Народний бюджет» було будівництво в Одеській області 16 нових стадіонів. Нещодавно і в Татарбунарах розпочали реконструкцію і модернізацію стадіону. Будівельники вже зняли старі бетонні плити. На їх місці невдовзі з'явиться нова металічна огорожа. Впорядковують і бігові доріжки та ями для стрибків у довжину. Основне ігрове поле планують засипати новим ґрунтом та засадити травою. Вхід до стадіону відтепер буде не зліва, а по центру, з боку вулиці Князєва. Біля нього планують розмістити лавки та обгородити територію навколо стадіону. Мешканці міста підтримують програму «Народний бюджет». Куратором реалізації в Білгороднестровському, Татарбунарському та Кілійському районі є Віталій Барвіненко. Приміром, сусід Василь із за сумісництвом колишній футбольний арбітр пам'ятає, як виглядав стадіон колись. І знає, напевно, реконструкція потрібна. Це місце навіть проситься на сучасний стадіон. І дуже проситься. Якщо у нас буде построєний дуже добрячий стадіон, з нас і буде і футбольна команда. Але поки футбольної команди нема, а стадіон просто спить. Ну, взагалі, ви за реконструкцію стадіону? І так, я солідарен. Звісно, у нас є куди грошечки улажувати, але на це теж треба. Щодо адміністративної будівлі, на неї чекає капітальний ремонт. Новий водопровід, підвод електроліній. Місця для глядачів теж побільшає. Нові трибуни зможуть розмістити 1200 людей. Для спецавтівок і транспорту, що привозять гравців, з'явиться окрема парковка. Загалом вартість усього проєкту – більше 8 мільйонів гривень. В міській раді пообіцяли, за умови належного фінансування цієї осені гравців у Татарбунарах прийматиме оновлений спортивний комплекс.